була пропозиція по вулиці Орджонікідзе перейменувати її на вулиці Сергія Амброса. Була пропозиція вулиці Котовського на вулицю В'ячеслава Галви і вулицю Конєва на вулиці Подолянчука. Та була прохання ще стосовно Вергая. Ну, Конєва так само на Вергая. Перше, що ми зробили, поговорили між собою. Хлопці сказали, це буде доречно, але давайте запитаємо батьків. Поговорили з батьками, батьки також сказали, якщо це буде по-нормальному і так далі, без конфліктів, то ми за, звісно, тому що вулиця поряд. От, логічно назвати, і тим паче, що вона підлягає під перейменування, тим паче, що історична назва, яку притягнули за вуха, вулиця Заводська, не подобається ані жителям вулиці Орджонікідзе. Я особисто є житель вулиці Орджонікідзе, живу на ній дуже давно. От. І альтернатив більше немає. Чи варто називати вулиці іменами сучасних героїв, які загинули на війні? Я вважаю, варто. Звичайно, ви що, тільки так, по-другому не повинно бути. Вони заслужили цього. І оці всі страхіття, що ми маємо вулиці, я маю в виду і Леніна, та їх не перечислити, вони давним-давно вже своє віджили. Ну, мені б хотілося, щоб ця вулиця носила ім'я Сережа Амброса. Ця людина мені особисто знайома. Я знаю, що він жив в цьому районі. Мені б дуже хотілося, щоб ця вулиця носила його назву. Положительно. От, совєтське, всі названня совєтські, треба міняти їх, я так думаю. Воно вже не відповідає, тому що зараз у нас держава українська. Я думаю, так. Нема совєтів, немає і не проросійські, ми українці. Так що давайте будемо міняти. Я не можу сказати. Так, перейменування – це вже слідуючі гроші, викидання грошей у нашій державі. Мені, на мою думку, нехай будуть оставатися ті, що це історія. І нехай остаються ті назви, які були раніше. Ну, що тут такого? Хай перейменовують. Тобто мені якось байдуже. Я вважаю, що це продовження радянської традиції називати іменами загиблих героїв вулиці. І радянська традиція ще була потворна в тому, що окрім перейменування, більше герої, особливо живі, які залишалися, вони більше нічого не отримували. Є загальне правило, що на честь події і людей, які брали участь у події, доки подія ця не завершилася, не можна нічого називати і перейменовувати. Топлінічна комісія прийняла рішення, скажімо, назвати одну з вулиць Черкасах героїв АТО, і ще одну вулицю – вулиця добровольчих батальйонів. А щодо того, щоб називати вже, там, здається, вже 22 чи 23 вулиці іменами, це я, наприклад, зараз проти цього, оскільки ще триває війна. Я проти такого абсолютно загального, не зовсім продуманого, прискореного такого надання вулицям. Треба, зрештою, звернутися до військкоматів, наприклад. Хай подадуть інформацію, хто, за яких обставин загинув чи щось інше. Але от таким чином, повторюю, щоб груповим присвоєнням імен, це, на мій погляд, нерозумно.